Першим у новому році у сім'ї Анастасія та Сергія Гавриленків народився Лев Сергійович. За словами його батьків, син у родині первісток. Він з'явився на світ вночі у 4-му клінічному пологовому будинку Запоріжжя. Ну, а вас, це у вас первенець іде? Так, Сергійович. Так же ви будете тепер день народження відмічати? Говорять, 0-0 там практично. В день 1 січня у Запоріжжі народилась і перша дівчинка у цьому році. У родині Мудрих Аня вже друга дитина. Вдома новонароджену чекає її старша сестра Марія. В обід Снігурочка родилась у нас. В обід у нас народилась Снігуронька. Дуже приємно, дуже гарна. Ми не очікували. Нам сказали, що, можливо, дівчинка буде першою у Запоріжжі. До нас народилось два хлопчики. Були здивовані отримати такий подарунок – гарне ліжечко. Загалом у новорічну ніч та в день 1 січня народилось 11 діточок, з них 7 хлопчиків і 4 дівчинки. Директорка департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради Вікторія Ушакова розповіла про щорічну традицію. Ця традиція вітати перших хлопчика і дівчинку, які народилися під Новий рік, вона була започаткована 20 років тому. Тому ми сьогодні в 20-й раз вітали перших дітей, які народилися в Новий рік. Анастасія Шевченко, новини на Суспільному, Запоріжжя.